Світлини, документи, військова форма, численні експонати музею бережуть у собі спогади про страшні часи, коли на Міуських берегах йшли жорстокі бої за Донбас. Тисячі радянських військових, не жаліючи себе, бились з ворогом за наш край. Героїчний подвиг солдатів, партизанів, лікарів – взірець для прийдешніх поколінь. Ми знаходимося на священній землі Міуси. Здесь в 41-42 годах шли тяжелые кровопролитные бои. И здесь держали оборону шахтеры, шахтерские дивизии, 383-е, 395-е. И вот в ознаменование этих событий здесь поставлен этот прекрасний меморіальний комплекс. Колишні шахтарі, школярі, домогосподарки перед обличчям небезпеки всі вимушені були стати на захист батьківщини. З жорстоких кровопролитних боїв повернулись не всі. Їхнє життя доповнили загальний внесок у справу перемоги. Потери огромні. Ціна безцінної победы. 11 мільйонів солдат і офіцерів впали в прошлой війні. 15 мільйонів мирного населення. 6 мільйонів, по даним вермахта, це точна цифра, було взято за колючу проволоку німецьких концентраційних лагерів. 4 мільйони погибло за колючою проволокою німецьких концентраційних лагерів. Ціна – безцінна победа. Ну, що вони зробили? Сломили хребет фашизм. І зараз во всіх розвитих країнах запрещені фашистські організації. От що зробив наш простий солдат. Воїни 383-ї та 395-ї шахтарських дивізій, краснолучани, які брали участь у видатних боях Великої Вітчизняної, відчайдушні партизани. Через багато років по їхній смерті пам'ять про них бережуть музейні працівники. Там, де восени 41-го, шахтарські стрілкові дивізії зупинили фашистів і майже 9 місяців тримали оборону. А влітку 43-го радянські війська зламали опір супротивника і вигнали його з Донбасу. И прекрасные природные условия здесь. Ну, так совпало, что чудесное место, очень красивое место, и тяжелые кровопролитные бои, которые проходили здесь в 41-42 годах. Все это совместилось в этом прекрасном комплексе. Безцінна ціна перемоги – тисячі життів, які неможливо повернути. Тому завдання нащадків – єдина можлива данина подяки – це пам'ять та пошана до таких святих місць. Ірина Кобіда, Дмитро Коробков, новини телекомпанії.